Одним із найгарячіших напрямків залишається Покровський. Хоч окупанти дещо знизили свої темпи наступу на сам Покровськ, вони просунулися у низці населених пунктів південніше міста. Нині під загрозою повної окупації Селидове, тож до цих міст найбільша увага. З позицій танкістів ДШВ, що тримають оборону неподалік Покровська, напередодні повернувся наш кореспондент Владислав Круглов. Останній наш виїзд, як ми виїжджали, коли нас рота почала крити, то дивіться, от такий осколок почали. Танкісти 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади ДШВ на Східному фронті тримають оборону неподалік Покровська. Рашисти від міста за 7 кілометрів. Лінія оборони тут доволі динамічна. Дуже багато випалених посадок, дуже багато місць, де вже не можна заховатися. Дуже багато позицій вже непридатних, тому що все вигоріло, все зруйновано. Нема ні дерев, нічого. Над головою тупо як в полі стоїш, але там була посадка. Якщо, наприклад, на нас засікли, що ми стоїмо в посадці, ми бачимо, що вони по нас стріляють. Ми там від'їхали там за кілометрів 5. Воно втихло, просто поміняли іншу точку, стали в інше місце, щоб вже туди саме на те саме не вертаємося. На цій закритій позиції бійці сьогодні від ранку. Кажуть, поки тихо, не прилітало. Чекають на команду та координати від командира роти. Є команда, тоді виїжджаємо. Можемо простояти цілий день, просто прочергувати і не виїжджати. А можемо там по два рази на день виїжджати. Все залежить від ситуації. Десь свій участок тримаємо, там інші тримають свій участок. Ми не будемо приказуватися їхати теж там за 10 кілометрів туди, бо там є свій танк. Майже вся важка техніка на цьому напрямку має реп від FPV пташок противника. Бо, мабуть, більшу частину своєї роботи, кажуть військові, доводиться бити ворога у відкриту прямою наводкою, тому без репів ніяк. Ми посадку розбирали, бо якраз туди під залізли, їх техніка звозить, висаджує і техніка назад їде. А вони типу укріпляються там. То ми виїжджали десь не за метрів 500, десь розбирали ту посадку, щоб вони там не закріпились. Слава Богу, успішно. Туди і назад. Прямою наводкою танкісти працюють не лише по посадках з живою силою. Хоч і зрідка, та все ж вдається вполювати і на броньовану техніку з особовим складом. Екіпаж моїх друзів, з якими я служу в моїй роті, знищили п***ський бетер з прямої наводки теж. Це буквально там 2-3 дні назад було. На щастя, з десяток росіян того ранку не доїхали до своїх позицій. Та бійці кажуть, не встигли вони знищити один БТР, як почався обстріл, а слідом за ним по тому ж самому маршруту росіяни відправили наступну партію живої сили, аби вже наступного дня піти у штурми. Як хочуть вони лізуть. Тут не впадаєш ніколи. Або ясний день, або дуже-дуже рано, або дуже-дуже ввечері. Жива сила, дуже багато живої сили. Безмежно багато живої сили. І цим вони і давлять. Танкісти кажуть, якщо не у них, то у суміжників щодня є здобутки. Та їх би не було, аби не очі у небі. Мені кажеться, зараз без дронів це було б щось нереальне. Тому що дрони зараз все бачать, що як передвигається техніка, піхота, зараз все через дрони. І нам так само дають команди через дрони. Ми ж теж не знаємо, коли нам виїжджати, куди виїжджати. Все залежить від дронів. Та розвіддрони щодня втрачаються десятками. Ворожий реп на цьому напрямку глушить багато частот. Тому коптери бійцям 25-ки вкрай необхідні. Тож наші захисники розраховують на вашу підтримку. Ми ж нагадуємо, що кожен з нас може підтримати десантно-штурмові війська, ставши другом ДШВ, зробивши підписку на щомісячний донат або обравши одноразову допомогу. Всі подробиці на сайті «Друзі ДШВ» за посиланням, яке ви бачите на екрані. Тож поки ви підтримуєте десантно-штурмові війська, Олександр передає вітання близьким. Передати батькам, дружині, братові, ну і всім, хто мене знає. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк. Факти ACTV. Єдині новини. І ми вже вкотре нагадуємо, що «Друзі ДШВ» – це спільний проект медіахолдингу «Starlight Media» та десантно-штурмових військ, до якого долучилися відомі співаки, актори та ведучі. У своїх ефірах канали ICTV та СТБ продовжують розповідати про подвиги та фронтові будні воїнів, професії у ДШВ та вишкіл десантників. Щоб українці знали своїх героїв-сучасників, щоб суспільство бачило і чуло про боротьбу цього роду військ за вільну країну.
Підтримати десантників може кожен з нас своїм донатом на спеціально створеному одноіменному сайті «Друзі ДШВ». У правому верхньому куті екрана ви знайдете розділ «Підтримати». Потрібно обрати бригаду, якій ви б хотіли допомогти своїм внеском, і зісканувати QR-код. Можна оформити одноразовий донат або ж регулярний щомісячний внесок. Як кажуть у ДШВ, ніхто, крім нас.